Шановні колеги, по-перше, дякую тим, які повернулися після тривоги до сесійної зали. І таким чином, принаймні, демонструють повагу до парламентаризму, до своїх колег. Пану Олександру можу сказати, що в пояснювальних записках, як правильно вказано, які саме норми регламенту порушені і чому подаються блокуючі постанови. Тут популярно згадувати про військових, про їхню позицію. Я теж днями повернувся з сходу, де поспілкувався з військовими. І теж хочу сказати, що ту позицію ніби від військових, яку тут доносять в залі, і те, що чую безпосередньо від них там недалеко від лінії фронту, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. Тобто тут в залі подають позицію військового керівництва як позицію військових. Насправді треба спілкуватися більше із простими вояками, на яких, до речі, тримається фронт, і чия позиція теж дуже важлива. І я вважаю, що нам треба мати честь і гідність не поводитися так, як ми поводимося під час проведення певних рішень через парламент. Тому що це треба робити відкрито, чесно, чисто, без цих там кулуарних, там десь запхали якусь одну, другу, третю правку, порушення регламенту, так, щоб десь не встигли зорієнтуватися депутати. Ну, поважайте хоча б тих виборців, які вас всіх обрали. Ну, я думаю, що більше стосується тих, які відсутні в залі, на жаль. І я дуже прошу, щоб ми все-таки були прикладом для людей, а не тими, на яких показують пальцями, кажуть, що це представники української зради.